Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 23 серпня орієнтовно склали. Особового складу близько 45 550 осіб ліквідовано, танків 1921 одиниця, бойових броньованих машин 4238. артилерійських систем 1033, РСЗВ, 266 засобів ППО, 146 літаків. 234, гелікоптерів 198, автомобільної техніки та автоцистерн 3150, Кораблів Катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 817, крилатих ракет 196, спеціальної техніки, 99, найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.